Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. Сьогодні, напередодні 204-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка, миколаївці зібрались біля пам'ятника поету, аби згадати про його життя та творчість. У сквері імені Тараса Шевченка зібралося кілька десятків людей. Військовослужбовці, студенти та учні, представники місцевої влади, прокуратури області, пересічні громадяни. Для кожного постать Шевченка має своє значення. В першу чергу, він був дуже хорошим поетом. І дуже багато в нього філософських мотивів є в його віршах. Також ці дуже хороші стихи, як «Мені 13 минало». Я очень уважаю Шевченка за то, что он показал пример всем украинцам, что надо любить свою родину. И где бы ни жили украинцы. Вот он жил в Петербурге, кстати говоря. И на Аральском море там это, ссылку отбывал, все в Оренбурге. Но однако ж Украина у него была всегда в душе. Учасники заходу наголосили, що творчість великого українського поета і сьогодні не втрачає актуальності. З кожним роком стає його слова, його філософія, стає все мудріше і сильніше. Об'єднайтеся, не цурайтеся свого, любіть один одного. Шевченко говорив тоді, сьогодні ці слова стають як набатом. Давайте об'єднаємо Україну, давайте жити разом. І давайте просто любити один одного заради життя і миру на землі. Цього разу не було урочистих промов. Присутні вшанували пам'ять великого кобзаря хвилиною мовчання та поклали квіти до монументу. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Попри досягнуті напередодні у Мінську домовленості про припинення вогню, російсько-окупаційні війська продовжують здійснювати обстріли позиції сил антитерористичної операції. Як наслідок, один український військовослужбовець загинув. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник вів вогонь зі станкових, протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів поблизу Луганського, а із автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї неподалік Малинового. На Донецькому напрямку ворог застосував гранатомети і стрілецьку зброю в передмісті Авдіївки. Загалом минулої доби агресор провів 3 прицільні обстріли позицій Збройних сил України. Замість високих підборів та вечірніх суконь – військовий однострій. А ще тренування на полігоні та відрядження до зони АТО. Далі історія про одну з жінок в армії. Світлані Ковтун 19 років. Після втрати батька дівчина стала до війська. Світлана Ковтун – засновниця військової династії у родині. Після втрати батька вона хотіла стати прикладом для своїх двох молодших братів. Бурхлива енергія та цілеспрямованість допомогли обрати військовий фах. Уклавши контракт, змінила цивільне життя на армійські будні, бронежилет, каску та автомат. Не дивлячись на заборони мами, я кажу, ні, я піду в армію. Мама, та яке в армію? Ну, вона таки не вірила. Але я пішла в армію, проходила службу в 93-й окремій механізованій бригаді в танковому батальйоні на посаді санінструктора радіотелефоніст. Коли бригада вирушила до зони АТО, Світлана, не вагаючись, відправилася разом з товаришами по службі. Я дуже хвилювалася насамперед, як на це відреагує моя мама, як я там себе буду почувати, але адже ж це небезпечно там знаходитися. Але мене підтримували, не дивлячись на мій юний вік. Після повернення з фронту командування бригади запропонувало дівчині вступити до військового вишу. Вибір пав на Одеську військову академію. Тут Світлана опановує спеціальність начальника служби паливно-мастильних матеріалів. Знаю Світлану вже більше ніж 2,5 роки, ну майже, не майже, а все навчання, яке я знаходжусь в військовій академії. Світлана є досить доброю, товариською дівчиною. Ми товаришуємо, якби один одного можемо і підтримати, коли потрібно. Заняття спортом для Світлани – можливість підтримувати гарну фізичну форму. Вона має 3-й дорослий розряд з гирьового виду. Хоч він і вважається чоловічим, дівчина показує добрі результати. Світлана – чемпіонка академії, рекордсменка академії з гирьового спорту, призерка вузів міста Одеси. Гирьове жонглювання не заважає Світлані мати і дівочі захоплення. Вільний час полюбляє в'язати та займатися кулінарією. В майбутньому бачить себе успішною, щасливою, з надійним чоловіком поруч. Через рік я вже закінчу цю академію, я стану вже
фахівцем, начальником служби пального або помічником. Я буду вже в званні лейтенанта. Я себе бачу насамперед дуже обдарованим начальником, щоб все було, все як потрібно у мене все в службі проходило. У художньому музеї імені Василя Верещагіна з допомогою пензля і фарби змагались чоловіки та жінки. Хто переміг, дізнавалась наша знімальна група. Це вже друга виставка в рамках проєкту «Диптих арт». Організатори розповідають, після минулої виставки, де змагались чорно-біле та кольорове в мистецтві, над новою темою роздумували недовго. Решили удивить, как всегда, тематикой, чтобы это не было банально. Перед 8 марта мы решили немножко создать интригу и узнать, кто же у нас более, я не скажу, талантливый, чья тематика картин более интересна зрителю сегодня. Мужчины со своими прекрасными портретами, пейзажами или женщины с прекрасными натюрмортами. На виставці представлено 120 робіт 28 художників з усієї області. Зал умовно поділили на частини. Чоловіча завішана здебільшого жіночими портретами. Але, за словами митців, вони не тільки зображують прекрасну половину людства. Жінки їх надихають. Як, наприклад, художника зі Снігурівки Юрія Літвінова. Для жінки рисував, від душі повністю. Вона мене попросила, а я вже кажу, ти тільки головне не напрягай, а потихоньку, ну і в общем нарисував. То теж для неї водопади. Жінки ж вирішили звичайними техніками живопису себе не обмежувати. Та й писати, виявляється, можна не лише пензлями. Лариса Кришталь показала майстер-клас малювання праскою, а точніше розігрітим кольоровим воском. Техніка давня, енкаустика. Это случайное занятие, как бы подарили на день рождения в очередной раз утюг, и я решила его не по прямому назначению попробовать. И вот что у меня получилось. Легкое, да, потому что здесь не обязательно надо выводить тончайшие линии. Здесь общая площадь, как бы задал фигуру, и все, чтобы люди как бы догадывались, что вот это свечечка. На думку мистецтвознавців, і чоловіки з портретами та пейзажами, і жінки з квітковими натюрмортами якраз на часі. Проєкт, який якраз в точку попадає сьогодні, тому що, наверное, от ворвалась весна з цієї виставки к нам, і вже все буде тепло, хорошо. Дійсно, ти хочеш побачити душу жінок і душу чоловіків. І здивувало те, що чоловіки сьогодні дуже демонстрували свою любов до жінок. Вони показували портрети жінок. Хто переміг, чоловіки чи жінки, визначило голосування. Кращими стали сьогодні за два дні до 8 березня чоловіки. На думку і організаторів, і учасників виставки, протистояння умовне. У проєкті «Диптих арт» виграв в першу чергу глядач. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Якобсон. Я бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.